Всім привіт, з вами Астар, і сьогодні я знімаю міні-влог на карантині. Поїхали! Зараз я буду робити домашку по англійському на завтра. Нам задали ось цю вправу. Зараз я її буду робити. Так. Look at the pictures, write the words. Так, тут то є по картинкам, нам треба підставити слова. Давайте. Так, супермаркет. Супермаркет. Все, я зробила. До мене пусінька прийшла. Давай, лягай. То вона у нас тут полежить, там Каріна ззаді ходить. Нічого. Так, і тепер я... Так, у нас тут ще раз, два, три вправи є. Ось я вже дороблюю. Кстати, я сьогодні вже вбралась. У мене тут міні-перестановка була. Я тобі поміняла це містами. А зараз я буду робити останню вправу. А далі, мабуть, будемо заповняти личний дневник. Ну все, домашка зроблена. Так. А тепер що ж нам поробити? Позаповняємо личний дневник. Пошли за мною, виберемо блокнотик. Каріна, що ти робиш? Помахай привіт. Так. Сьогодні у нас, кстати, 6 число. Грудня. Так, і ось мій склад. Я його так називаю. І зараз ми будемо щось вибирати. Так, в чому нам позаповняється личний дневник? Я сама не поняла, що сказала. Ладно, давайте вибирати блокнот. У мене є, я, напевно, буду в ось цьому. Напишу про свій день і щось там ще позаполняю. Так, візьмемо фломастери і, думаю, все. А ручки у мене на столі є. Каріна там теж, воно стоїть, вибирай. Я нахилила камеру. І так, давайте подивимося. Це, кстати, Каріна духи типу такі робила бумажні. Так. Та ось. Ось ось. Десь там були. Кубо. Так, давайте ми... Це я робила план на мій день народження. Так, треба знайти. Во, настрій дня. Так, беремо ручку. І пишемо. Сьогодні я відчуваю себе круто. Давайте напишемо. Круто. Зараз я знімаю відео. На свій канал. Во. Написала. І давайте додамо малюнків. І так, я намалюю зірочку. Так, зірочка. Во. Далі можна пару сердечок додати. Получився смайлик з сердечок. Ой. Во. Ну, так. Ми зділили. Так, зараз я ще тут хочу подивитися. Я люблю заповнити там, наприклад, всякі... О, графік моїх тренувань. Напишемо, по суботам я ходжу в модельну школу. Модельна. Школа. Так, якими видами спорту я займаюся? Це, типу, мій ранок. От. Мрії, моя мета. Тут спорт. В общем, всякі такі інтересні штуки є в такому смешбуці. Я наділа телефон на селфі-палку. Там Каріна, кстати. От, і я нам предлагаю зараз почитати мумі тролей. Я зараз буду, мабуть, їх читати. Я зараз читаю Капелюх Черевника. Кстати, я дочитую, зараз я читаю останню часть. І потім, кстати, розділ називається розділ останній, дуже довгий. От, тут у мене закладочка. От, і потім я хочу прочитати «Маленькі тролі, велика повідь» і «Комета прилітає». Будемо читати. Так, вон, відкриваємо.
третього чого. Дивіться, як у мене мілашна тут закладинка. Так. Я хотіла ізначально отакі ось. Ну, потім передумала, бо воно може покорежити бумагу. Ладно, давайте читати. Я зараз прочитаю десь 3 сторінки і продовжимо далі. Так. Мумітрон збирався спіти. Трам-трарарам. Все. А зараз я хочу помалювати в своєму маленькому блокнотику. Зараз. Ось. Ось такий маленький блокнотик. Зараз я першу сторіночку буду заповняти. Тут можна їх виривати. І буду малювати такими ось олівцями. Кстати, нам ще сьогодні приїдуть нові книжечки скоро. Кур'єр перенесе нам десь через часик, думаю. От, це я нам рисувала, сама собі сігну зробила. Нам прийдуть похожі на оцю книжку. Зараз я вам покажу ці. Я коли скучно, нормальні люди. Так, сяду помалюю. Каміла. Кстати, ось коробочка, тут мої браслети на продажу лежать. А це коробка з матеріалами для цих браслетів. Тобто тут весь бісер. Кстати, сьогодні чи завтра і ще стільки ж приїде. Ось поближче. 3 сестренки в зборі. Це наша зайка. Зараз у нас от стільки часов. 13:27. Граємо доганяти. Зараз я вам покажу маски, які нам мама зробила. Ось така. Ось така. Тепер я предлагаю нам зробити з Каріною татухи. Ще у мене такі самі цвітні є. Зараз будемо клеїти. Так, ватний диск. Ну, мокра салфетка і отака бабочка. Знімаю. Тепер з'їм маленький тік-так. Термоядерний. Ням-ням. Каріна робить на п'ятки тату. Воно термоядерне. Мадам. Оцей блокнот я хочу примінити, щоб заповняти його чисто літом. Кстати, нам продлили карантин. Плак-плак. Я буду кушати бананчик. Я спать. Ну і на цьому відео закінчено. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайки, звісно ж. Підписуйтесь на мій канал. Жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі.